Голова комісії з питань законності в Тернопільській обласній раді прокоментував ситуацію щодо виключення з фракції «Слуга народу» депутата облради Ігоря Жмінки. Станом на цей момент, коли ми записуємо це інтерв'ю, жодного листа від депутатської фракції «Слуги народу» в обласній раді не зареєстровано, тобто нас не повідомлено, чи справді відбулося таке засідання фракції, на якому відбулося виключення одного з депутатів з їхнього числа. Тобто для того, щоб говорити офіційно і юридично, має бути відповідне подання. Допоки такого документу немає, ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити, що взагалі ця дія відбулася, тому і ми не можемо на це відреагувати. Так само, як голова комісії з питань законності, регламенту депутатської діяльності, у нас теж немає, якби, це питання включати в свій розгляд, тому що в тому числі і від депутата немає ніякого звернення, яке би, наприклад, він ставив питання, що якісь є неправомірні дії стосовно нього. Нагадаю, 16 жовтня депутата обласної ради Ігоря Жмінку однопартійці виключили з фракції «Слуга народу». Підтримали таке рішення 5 із 7 депутатів. Про це повідомив один з інтернет-порталів. Сьогодні інформацію підтвердив член фракції «Слуга народу» Ігор Сополь, який, за його словами, голосував за виключення Ігоря Жмінки. Дійсно, відбулося засідання фракції на цьому тижні. Було питання поставлено на голосування. Так, 5 членів фракції підтримали. Це було задокументовано протоколом? Ну, звичайно. Причини виключення з фракції Ігоря Жмінки депутат не прокоментував. Сказав звернутися до керівника депутатської фракції Ярослава Захарківа. Аби отримати офіційний коментар та побачити протоколи засідання щодо виключення з фракції Ігоря Жмінки, ми упродовж 2 днів намагаємося зв'язатися з головою фракції в обласній раді Ярославом Захарківом. Він на дзвінки не відповідає. Сьогодні прийшли до офісу партії «Слуга народу» в Тернополі. Тут його не застали. Працівниця офісу Наталя, з якою ми спілкувалися щодо коментаря голови фракції, повідомила. Я передала йому ваш номер телефону, але він мені нічого не підписав, поки що очікуєте його. Можливо, він зайнятий на роботі. Під час учорашнього інтерв'ю Ігор Жмінка розповів про те, що його виключили з фракції, дізнався із засобів масової інформації. Каже, жодних офіційних повідомлень про це не отримував. На запитання щодо можливих причин виключення його з фракції «Слуга народу» в обласній раді відповів. Можливо, це пов'язано з тим, що я 22 серпня на пленарному засіданні сесії обласної ради заявив про, якщо голова Тернопільської обласної ради не повернеться в сесійну залу для вирішення господарських питань, я з трибуни сказав, що розпочну процедуру його зняття з посади. Але голова Тернопільської обласної ради відмінив своє рішення щодо перенесення і сам поїхав відрядження, а ми вирішили всі питання господарські. Головував тоді на сесії перший заступник голови Тернопільської обласної ради Боліщук. Можливо, це пов'язано з тим, що я зараз даю запити щодо преміювання посадових осіб виконавчого апарату, преміювання керівників комунальних підприємств Тернопільської обласної ради. Саме опубліковую, роблю запити щодо витрат на транспорт, щодо витрат на відрядження. Щоб з'ясувати причину виключення його з депутатської фракції, готує звернення до голови обласної організації партії «Слуга народу» Володимира Гевка та керівника фракції в обласній раді Ярослава Захарківа, каже Ігор Жмінка.